Бетонний навіс житлового будинку обвалився напередодні ввечері на вулиці Романа Шухевича, 37 у Дніпрі. Ніхто з мешканців, на щастя, п'ятиповерхівки не постраждав. Ремонт навісу планували на вересень цього року, проте не встигли. Проблема, кажуть мешканці, у розбитих коліях трамваїв. У сусідньому під'їзді вирішили попередити ситуацію, тому завчасно встановили опори. Будинок спорудили ще у 1971 році. З того часу, кажуть старожили, капітальних ремонтів не пригадують. Пішла прямо і так от таким бар'єром стало і лежала. Це ми вже там домовились, люди приїхали з технікою, вони її перевернули і відтягли в сторони, бо не можна було в будинок зайти і вийти. Грохнуло, аж кровать задрожала і все. І більше я нічого не знаю. Коли їде трамвай, вся будівля здригається, посуд дзвіниться, і це вже за роки склалось, мабуть, і воно потихеньку. Дом дає тріщини через це. І впало, бачите,